5 травня у Білгород-Дністровському день видався досить насиченим. З самого ранку відбулися урочиста хода та покладання квітів у пам'ятних знаків воїнам, загиблим у Другій світовій війні. А вже ввечері у Акерманській фортеці пройшов святковий концерт. Сьогодні замечательный праздник, 9 мая. Каждый, наверное, в семье вспоминает этот праздник, потому что война прошла через душу, через каждую семью. И много было потеряно, и мы вспоминаем тех людей, которые как раз свою жизнь отдали за будущее, за мир, за то, чтобы мы благополучно жили, чтобы рождались дети, чтобы ходили в школу, чтобы чувствовали старики себе заботу. Сегодня вышел весь город. Спасибо всем, кто сегодня почтил память погибших в той войне и пришел на меморіал. У святковому концерті взяли участь колективи Центру дитячої творчості та Будинку культури. Солісти один за одним виконували легендарні композиції, написані ще під час Другої світової війни. Ансамбль танцю «Барвінок» виконав танок «Веснянка» як нагадування того, як ждали ту довгоочікувану весну. Сегодня, во-первых, праздник 9 мая. Это, скажем так, и радостный, все-таки и печальный, потому что с каждым годом все-таки наших ветеранов становится меньше. И не всегда помнят люди, что нужно не только в этот день их уважать, помогать. Потому что, ну, едешь в маршрутке, ну, ступи им место. Если ты видишь, помоги. Купи хлеба, купи воды. Просто не надо прям в этот день все. Нужно так же, чтобы этот каждый день, это каждый день победы. Благодаря ним мы живем, наши дети гуляют, мы свободно дышим, благодаря нашим дедушкам, бабушкам. Не дивлячись на свій юний вік, малеча Акерману теж чимало знає про тяжкі роки тієї війни. Вони кажуть, що завдяки ветеранам вони сьогодні можуть грати та мріяти. Ветерани нас захищали, вони робили нашу родину, щоб всі жили добре і дружно. А розказували тобі в школі про війну, Другу світову війну? Да, мне рассказывали. Говорили, что много ветеранов погибает. Мне их очень жалко. И с каждым годом их все меньше и меньше. Нужно помнить, потому что, ну, это наши драгоценные люди, которые нас защищали, нашу родину. Я знаю 9 мая, что это большой праздник, и в Украине его каждый раз празднуют. И, ну, это большая честь для всех ветеранов, которые еще остались. Но я поздравляю их с праздником таким, что они еще живые некоторые, потому что у нас их осталось очень мало, всего лишь 22 ветерана. Цього вечора зі сцени звучали тільки теплі та щирі вітання на адресу ветеранів. Були пісні, танці. Городяни, які прийшли насолодитися концертом разом з артистами, підспівували, аплодували і навіть танцювали. Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни. Та травень знов і знову нагадає, яке життя ішли його сини. Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять. А ті, кому війна зламала крила, священним вічним снов в могилах сплять. Вклонимося вічному вогню, вклоняємося всім солдатам, що міряли дороги крізь війну, щоб нам сьогодні мріяти і спати. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бесарабія ТВ.